У нашім раї на землі – назва квіткової виставки, яка приурочена до 200-ліття від дня народження Великого Кобзаря. У вінок шани Тарасові Шевченку вплелися 300 фіалок з усього світу. Побаченою красою з вами, шановні глядачі, діляться і наші кореспонденти. Назва виставки «У нашім раї на землі» дуже актуальна у березневі дні, коли відзначаємо день народження Великого Кобзаря. А що може бути прекраснішим за квіти? Розведенням декоративних сортів узумбарських фіалок, сенполій, ахіменесів, стрептокарпусів, глоксиній та інших члени клубу займаються 5 років. У дикому стані далекі родичі цих декоративних рослин з красивими квітами – ростуть у тропіках і субтропіках Африки і Південної Америки, і відносяться вони до родини Геснерієві. Завдяки своїй декоративності ці рослини зацікавили садоводів-селекціонерів. І тепер у світі виведено тисячі різноманітних сортів. Наша виставка проходить вже вдруге в місті. Ця виставка присвячена до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Другі сорти зацвіли, і ще ми запросили в гості Львівський клуб. У нас вже в клубі є 16 людей. Ми там проводимо інколи їм лекції, семінари, розповідаємо, як доглядати за рослинами, проводимо майстер-класи. Наші клуби були створені майже в один період, і ми так дружні, тісні зв'язки. І от дівчата запросили нас на цю виставку, що присвячена Тарасу Шевченкові. Ну і ми приїхали, тому що таку красу треба пропагувати по Західній Україні, тому що фактично розібратися тут дуже мало клубів створено. Якщо брати центральну частину і південь, то там дуже багато клубів, а тут немає. І так ми от контактуємо, працюємо. Привезли 100 рослин цвітучих і діток 200-250. Відвідувачі виставки приходять, цікавляться нашими рослинами. Так, хороші наші рослини і дівчат також. На виставці представлено близько 300 сортів фіалок, виведених американськими, українськими та російськими селекціонерами. На виставці можна не тільки милуватися красою цих дивовижних рослин, а й отримати консультації по розведенню та догляду за ними. Виставка триватиме до 7 березня 2014 року.